вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Грабничук і зараз говоримо про таке. Служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області проведе моніторинг місць концентрації ДТП. Сьогодні в наших гостях Олександр Коломійцей, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Ну що ж, пане Олександр, вас вітаємо. Згідно попередніх моніторингів, назвіть, будь ласка, 5-7 самих небезпечних локацій. Як ви їх визначаєте? Як часто проводиться такий моніторинг? Що таке небезпечні локації? Це місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. На жаль, да, таке явище є. Це місця, де відбуваються частіше дорожньо-транспортні пригоди, ніж на інших ділянках. Тому ці ділянки потребують додаткового дослідження і встановлення обмежень чи встановлення застосування окремих заходів, які дозволяють усунути таке явище, як дорожньо-транспортні пригоди. А всі дороги Дніпропетровщини, ми стараємося, щоб вони були безпечні, тому ми працюємо у цьому напрямку. У нас в Дніпропетровській області зараз офіційно є одне місце на дорогі Т0401, це 22-32 кілометр, це ділянка 10 кілометрів, де у нас офіційно визнано, це ділянка аварійно небезпечна. Упереджуючи питання, деякі ділянки у нас також були на обліку, але ж там у нас вже офіційно ми визнали їх небезпечними і примінили заходи щодо усунення недоліків на цих ділянках. І також встановили додаткові заходи щодо підвищення безпеки руху на цих ділянках. Можете, будь ласка, уточнити, Т-04 – це де приблизно? Це дорога, яка йде від міста Дніпра у напрямку дороги М-18 Харківській дорозі. Вона велика ділянка, можна так, ну, для орієнтиру, це напрямок, де у нас вулиця біля лікарні Ігрень, тобто там в цьому місці. Там є причина, чому ця ділянка є аварійно небезпечною. Бо там складна ділянка щодо профілю дороги. Дорога має великий закуток руху. І на цьому ділянці була несанкціонована свалка, яку кожен раз підпалювали, і дорожні знаки, які ми встановлювали, вони після того, як було задимлення, вони були нечитабельні. І приводило це до концентрації, ну, опять-таки, для чого? При підвищенні руху на дорозі у нас підвищується і кількість транспортних пригод. Тобто деякі водії, вони нехтують правилами безпеки, не дивляться на дорожні знаки, і при наявності задимлення на дорозі додатково це приводило до концентрації дорожньо-транспортних пригод на цих ділянках. Ви сказали, що ведеться облік, так, по таким місцям концентрації так. ДТП. Як багато взагалі локацій у вашому цьому обліку? Як це проходить? Тобто, як ці ділянки попадають до обліку? Попередньо ми визначаємо, що ми бачимо, бо у нас є кількість концентрації дорожньо-транспортних пригод, але ж самостійно ми не можемо визнати цю ділянку аварійно небезпечною чи місце аварійно небезпечним. Тому ми працюємо виключно за державні кошти, тому згідно системи ProZorro ми обираємо підрядну організацію, яка вже проводить моніторинг цих ділянок. Після проведення, десь проводимо ми навесні, після того, як у нас є вже фінансування згідно постанови Кабінету міністрів, у нас визнає підрядна організація після проведення всіх процедур, десь у травні місяці кожного року. Це приблизно такі дані. Як правило, критерії до цих компаній, які приймають участь у обранні саме кваліфікації, кваліфікаційні вимоги до них – це наявність дозволів на проведення таких видів робіт. Ну, в цьому вигляді у нас як переможцем був Держ-НДІ. Тобто це фахова організація, інститут, який має право на проведення таких робіт.
З чим зазвичай пов'язані аварії, ну, якщо ми наберемо перевищення швидкості та твину водія? От що це може бути там? Ну, як знак, от приклад, от у нас дорога Н-31, ну, після того, у нас є державні будівельні норми за номером 2, 3, 4, 2015 року. Ці державні будівельні норми дозволяють проєктувати транспортні розв'язки, от, наприклад, як приклад цієї аварійної ділянки, транспортні розв'язки проєктувати тільки в одному рівні. Тобто, якщо у нас йде перетин дороги першої категорії, якою є дорога Н-31, яка дорога, яка має одну полосу, дві полоси смуги в одному напрямку, і перетинає її з міською дорогою, тобто нас в тому випадку була обласна дорога, це дорога вже четвертої категорії, її перетин повинен проходити тільки в одному рівні. Після того, як ми побудували, розрахували, згідно проєктної документації, розрахували кількість транспортного потоку, який рухається цією ділянкою, ми побудували цю дорогу, відомо вона як розірвані кільця, у нас підвищилась кількість дорожньо-транспортних пригод. Після того, як ми побудували, мешканці сел, які там знаходяться поруч, вони почали активно використовувати цю дорогу для руху. І виїзд був не дуже безпечний. Тільки після того, як ми відкрили рух, кількість транспортних пригод значно підвищилась. Для цього ми наймали інститут, для того, щоб він провів експертизу цих ділянок, і було визнано, що дійсно державні будівельні норми не дозволяли проєктувати в різних рівнях транспортну розв'язку. І додатково вони фахово нам довели, що треба ці кольця зробити не розірваними, а рух по колу. Після цього ми додатково об'явили конкурс щодо проєктування, перепроєктували цю ділянку, і зараз в цьому році ми плануємо будувати транспортну розв'язку в двох рівнях. Це як приклад. Потім ще там дороги. Далі з дорогами в цьому минулому році ми відремонтували багато державних доріг. Це було 450 кілометрів державних доріг нашої області. Після того, як якість доріг підвищується, на жаль, деякі водії вони нехтують правилам дорожнього руху. Тобто значно підвищують рух свого транспорту. І це приводить до того, що кількість дорожньо-транспортних пригод підвищується. Біля населених пунктів, тобто якщо до цього там були ями, воно стримувала рух на пониженій швидкості. Коли ми дорогу відремонтували, але ж населений пункт поруч, то люди, коли приходять дорогу не встановлених, опять-таки, місцях, приводять, до дорожньо-транспортних пригод. Тому декілька факторів. Це, по-перше, це нехтування правил дорожнього руху, потім технічні особливості рельєфу, близість населених пунктів. Все це приводить до того, що підвищується кількість транспортних пригод на окремих ділянках. Але ж ці ділянки ми відстежуємо і проводимо додаткові заходи щодо зниження транспортних пригод на цих ділянках. Власне, щодо заходів, як ще може служба вплинути на ситуацію? Що ще додати? Може знак, додатковий відбійник? От ми зараз бачимо дорога, так, яка йде, ну, в кінці, правда, лівий берег, там будують відбійник, адже його там ніколи не було, і це справді вражає. Всі заходи, вони передбачаються проєктною документацією. До того, як розпочати проєктувати, проводиться вишукальні роботи, тобто з'ясовується і товщина дорожнього полотна, і дорожній конструктив, а також згідно правилам дорожнього руху, за узгодженням з поліцією, у нас вводиться схема організації дорожнього руху. Тобто кожна ділянка, ми не самостійно вирішуємо, як її будувати і які знаки встановити. А все це про комплекс заходів, тобто тут працюють і проєктувальники, і працює експерти, і працює Національна поліція. І після того, як все у нас вже узгоджено, ми розпочинаємо будівництво. Тому на всіх ділянках, де у нас Дніпропетровщини, ми стараємось уникнути саме небезпечних ділянок. Тобто запроєктувати дорогу таким чином, щоб дороги були безпечні.
На яких ще локаціях, дорогах плануєте подбати про безпеку та щось додаткове встановити? Ну от сумно, звісно, це дорога на Братському. Зараз у нас там проводяться заходи щодо проектування на цих ділянках світофорного об'єкту. Потім також сумно, звісно, ділянка від Подгородньому. Також ми звертаємося до мешканців керівництва району для того, щоб вони перенесли межі свого району, і ми мали можливість встановити додатковий пішохідний перехід на цих ділянках. Тобто, ну, тут треба розуміти, що ми повинні працювати разом, не тільки окрема служба автомобільних доріг, а ще і місцева громада, які теж повинні приділяти багато уваги щодо безпеки дорожнього руху. Справді, ще поговоримо про безпеку під час будівництва нових доріг у Дніпропетровській області. До речі, наскільки більше йде коштів на дорогу, якщо там укріпляти от саме безпеку, що додатково ставити? Ну, для прикладу, от нове будівництво, у нас дорога Н-31 Дніпро-Царичанка-Кабеляки-Решетілівка. Загальна протяжність цієї дороги 56 кілометрів 100 метрів. В минулому році ми побудували 28 кілометрів 600 метрів нового будівництва. І з'ясувалося, як приклад приводив, це от транспортні розв'язки, коли йде примикання з місцевими дорогами, що це примикання є небезпечним. На 29 кілометрах, які залишилися добудувати, ми вже маючи досвід, ми проєктуємо виключно транспортні розв'язки в двох рівнях. Там більше десятку у нас примикань, де у нас є шляхопроводи, потім примикання до місцевих доріг. Всі вони побудовані в двох рівнях, тобто жодного перетину в одному рівні у нас не буде. Це зроблено тільки для того, щоб у нас була безпечна дорога. Ще у нас, наприклад, прольотні споруди, коли ми будуємо шляхопровід, у нас немає опор на полосі, яка розділяє дві полоси смуги. Всі прольоти у нас, всі балки у нас зроблені великі, тобто більше 33 метрів, для того, щоб у нас не було посередині дороги опори. Бо маючи досвід, що опори є небезпечними для руху, ми старалися в проєктах уникнути, використовували тільки сучасні технології, заливку напряженої арматури саме на місці будівництва. І це дає свої результати, тобто жодних мостів, таких, які мають розділятися окремою опорою посередині дороги, у нас не буде. А наскільки діють відбійники? Наскільки вони захищають? Відбійники – це бар'єрне огородження, правильно казати. Бар'єрне огородження – це саме для того, щоб автівки, які там втратили керування, щоб вони не мали можливості столкнутися лоб-лоб, тобто там, де у нас є небезпечні ділянки, там, де у нас є перетин з дорогами, якась транспортна розв'язка, саме вона дозволяє розділити потоки у разі небезпечності руху. Якщо у нас стала дорожньо-транспортна пригода, вона не дозволяє встрічним автівкам зіткнутися з авто, яке рухається у іншому напрямку. Тобто бар'єрне огородження врятовує життя саме на дорозі. Скажіть, будь ласка, є така в нашій області унікальна розв'язка, і зараз я трохи поясню, де вона, ви зрозумієте. Здається, це теж М-31, а якщо їхати лівий берег, Полтавське шосе, там от за заправкою ВОК, якщо повертати на Кам'янське, лівий берег, от там от така величезна, як вона правильно називається, така величезна розв'язка. Кольцева да, розв'язка, так. Вона складна, довго до неї звикали. Наскільки вона безпечна з точки зору безпеки? Ну, по-перше, ми проєктуємо виключно дороги згідно державних будівельних норм. Є в державних будівельних нормах такий розділ проєктування. І не може проєктувальник іншим чином запроєктувати, якщо це передбачено державними будівельними нормами. Коли будувалася ця ділянка, державні будівельні норми саме дозволяли проєктувати тільки транспортну розв'язку оцю колом. Тобто там зроблено коло, воно теж безпечно для руху, але ж якщо не нехтувати знаками дорожнього руху. Якщо ви бачите знак, бо у нас є попереджувальні знаки, коли рухаєшся, ти бачиш їх.
їх. От потім вже далі при, ну, тобто треба і скоростний режим зберігати, тобто і дивитися на знаки. Ну, все залежить від водіїв. Ну, безпека руху. Наскільки багато на нових дорогах, які будуватимуться та будуються, наскільки багато пішоходів? От саме особливо в сільських місцевостях. Ну, у нас там навіть встановлено, от якщо там навіть на нове будівництво, зараз ми робимо пішохідні переходи на державних дорогах, надземні пішохідні переходи. Але це доручно. Так, ну це теж безпечний перетин дороги. Але, на жаль, теж пішоходи, ну, нехтують правилами безпеки дорожнього руху. От скільки ми проїжджали цією розв'язкою, тобто цим мостом, жодного разу я не бачив, щоб люди саме їм користувалися. На жаль, чомусь нас краще нас перебіжати дорогу, чим загрожуючи своєму життю, життю водіїв, чим пройти і пішохідним переходом, який надземний, додатково встановлений. Ну, велике прохання, ну, для того, щоб будували, щоб було безпечно, бачити, що транспортний потік рухається, бо у нас на державних дорогах швидкість 110 км на годину. Ну, не кожен водій може швидко зупинитися для того, щоб пропустити вас не встановленому місці. Так? Ну, він і не буде це робити. Ну, на жаль, прикладів багато таких. Наостанок, про плани на весну, які будівництва доріг плани ми вже розпочинаємо анонсувати на цьому тижні. План у нас в цьому році, в минулому році ми перевиконали план, поставили нам Укравтодором було завдання по відремонтувати 370 кілометрів державних доріг. Ми відновили, відремонтували, побудували, реконструювали різних ремонтах. У нас 460 кілометрів. В цьому році план встановлений 450 кілометрів. Ну, певно, можна казати, що ми цей план теж будемо перевиконувати, бо багато державних доріг, бо у нас 2827 кілометрів державних доріг, і всі вони потребують ремонту. Ми рахували, скільки відсотків у нас вже відремонтовано. Це 27%. Попереду ще багато доріг. Хочеться, щоб у кожному додому була якісна дорога, тому стараємось, працюємо, і всі дороги категорії М, Н, Р ми плануємо в цьому році добудувати, відремонтувати. Я дякую вам за інформацію. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили про безпеку на дорогах Дніпропетровщини. З вами була Анна Горбунчук. Дякую за увагу.